У Дніпрі сталася велика аварія на водопроводі діаметром 1200 мм на житловому масиві «Перемога» в районі клубу «Бартоломео». Причинами називають різкий перепад температури. На момент нашого ефіру витік усунули. На місці прориву провели активні ремонтні роботи. Але ця ділянка потребує серйозного ремонту, тож наприкінці тижня тут знову працюватимуть аварійники. Подачу води доведеться послабити. Житлові масиви «Перемога» на день ремонту можуть залишитися без води. Точну дату Дніпроводоканал повідомить додатково. Мы укомплектуемся, отключим водоснабжение где-то часов на 7-8. Это будет, скорее всего, понижение давления по Победе. Это 1, 2, 3, 4, 5, 6. И в течение 8 часов устраним эту проблему.